Катерина Сисоєва живе в мікрорайоні Неми все життя. Її будинок знаходиться біля зупинки громадського транспорту на Лазурній. Зараз користується маршрутним таксі. Тролейбусну лінію вздовж Озерної та Лазурної чекають всією родиною. Дуже важливо, оскільки в нас багато пенсіонерів проживає, для яких тролейбус є безкоштовним. І тому це дуже зручно буде, що не прийдеться ходити аж до повороту. Якщо пустять тролейбус, деякі маршрутні таксі я буду ігнорувати, тому що не вважаю їх послуги достатньо якісними. Каже, що коли ходитимуть тролейбуси, користуватиметься електротранспортом і 16-річний Владислав Кравець, який в мікрорайон Намив приїжджає до мами. Тому що в них більше місця та у них кращий вид, ніж у маршрутках. Проєктні роботи з прокладання мережі розпочались у 2016 році. Кошторис на 49 мільйонів гривень. Безпосереднє будівництво 3 кілометрів лінії вздовж берега Намиву у 2018-му. Передбачений також благоустрій для людей з інвалідністю. Обов'язковий монтаж тактильної плитки або спеціальних тактильних смуг наклеювання, в тому числі на зупиничних комплексах, на місцях проходу до пішохідних переходів. І от цій частині саме нам необхідно буде проводити коригування і виконувати додаткові роботи. Станом на 30 жовтня встановлено всі опори зовнішнього освітлення, 6 зупинкових комплексів, ще один оновлюватимуть. Закінчуються роботи по встановленню контактної мережі. Витратили понад 19 мільйонів. У проєкті на підключення підстанції закладали 800 тисяч гривень. Однак тарифи зросли і зараз вартість становить 4 мільйони 170 тисяч, які має отримати Миколаївобленерго. В тарифи ці встановлюються, затверджуються НКРЕ, комісією по регулюванню енергетичного ринку і комунальних послуг. Значить, встановлені вони окремо для кожного оператора, в тому числі для обленерго. І зараз у нас основна задача – це перерахунок в частині підключення і додаткові кошти, які нам потрібно буде для підключення. Роман Вохін прогнозує, тролейбуси поїдуть подовженим маршрутом вже цьогоріч. Ми заплановували в цьому році її ввести в експлуатацію. При умові дофінансування підключення обленерго і заходів з інклюзії, орієнтовно там, в районі 4,5-5 мільйонів гривень, це приблизно та сума, яку нам необхідно додатково, ми можемо встигнути в цьому році її ввести в експлуатацію. Але тут потрібно розуміти, що крім коригування, необхідно ще рішення сесії, яке затверджує остаточну кошторисну вартість і виділення додаткових коштів. Поки роботи з прокладання тролейбусної мережі тривають, а виділення додаткових бюджетних грошей розглядатимуть на сесії, водії маршрутних таксі переймаються, що їхніх пасажирів поменшає, не дивлячись на те, що вартість проїзду і в маршрутці, і в тролейбусі з 25 жовтня однакова – 5 гривень. Ні, зараз щось не знизився. Зараз ще не знизився пасажиропотік. Він був знижений, коли по проспекту Центральному ходили маршрутки по 5, а тролейбуси по 3. Поживемо, побачимо. Катерина Максименко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.